Шановні дніпряни, для кожного з нас день народження нашого рідного міста – це радісне і хвилююче свято. Дніпро любить серцю кожного з нас, адже його історія – це наша історія. Його перемоги – це наші перемоги. Після подій 2014 року Дніпро назавжди успадкував волелюбство, патріотизм, неприпустимість ворожого підступу та громадську позицію, яку ми разом відстояли. Разом із вами тішуся за усі успіхи нашого міста. І щиро вірю, що разом ми зробимо Дніпро кращим. Бажаю усім міцного здоров'я, щастя, миру, добра. Нехай Господь оберігає наші родини. Зі святом, любі дніпряни! З Днем міста!